Вітаю, друзі! Що ж може бути смачніше для українців за картоплю? Це лише картопля з м'ясом. Сьогодні готуємо саме таку страву. Фарширована картопелька у духовці. Виходить дуже смачно та ситно. Порцію готую велику. Тому готуйте, навіть не вагайтеся. Буде дуже смачно та ситно. Отож, розпочинаємо. Готуємо начинку. До курячого фаршу додаємо цибулю, стерту на дрібній терці, сіль, чорний мелений перець та солодку паприку. По бажанню можна додати ще одне яйце. Перемішуємо все до однорідності. Коли все гарно поєднаєте, відбийте фарш рукою, щоб він був в'язкий. Відставляємо його поки що в сторону. Далі готуємо заливку. Для цього ставимо пательню на вогонь, додаємо соняшникової олії без запаху та розігріваємо. Вкидаємо цибулю, покришену кубиками, та моркву, стерту на великій терці. Обсмажуємо до м'якості. Можете накрити кришечкою, і так буде швидше. Час від часу помішуйте. До овочів всипаємо борошно, перемішуємо і смажимо його до золотистого кольору. Орієнтовно 5 хвилин. Вливаємо воду. Та додаємо сметану. У мене домашня. Перемішуємо все. Коли все поєднали, солимо та перчимо за смаком і смажимо ще 5 хвилин. Заготовки ми вже з вами поробили, тепер переходимо до основної роботи. Це підготовка картоплі. Як бачите, я її одразу почистила і перемістила в каструльку, в якій буду готувати. Виклала її на дно, одразу, щоб орієнтуватися, скільки мені її потрібно. І залила холодною водою, щоб вона у мене не темніла. Далі беру ножа. З однієї сторони нам потрібно підрівняти низ. Взяла одразу ще одну мисочку і налила сюди води. Будемо відкидати, якщо можна так назвати, відходи від картоплі. Нам потрібно вирізати серединку. Спеціального ножа у мене немає, тому я буду вирізати звичайним. Якщо він у вас є, це значно швидше пришвидшить вашу роботу. Вирізаємо серединку, але так, щоб не пошкодити низ. Я просто беру ножа і ось так прокручую. Ось так виглядає картоплинка. Все, беру наступну. Картопелька почищена, промиваю зараз її ще раз водою і буду наповнювати фаршем. На дно каструльки я вкидаю картоплю, яку вирізувала, я її теж промила. І сюди додаю частинку заправки, яку ми з вами приготували. Зараз все ось так гарненько перемішую. Вирівнюємо.
І фаршируємо картопельку. Заправку, яка залишилася, розкидаємо поверх картопельки. Вкидаємо лавровий листочок. Беремо теплу водичку, я її одразу підсолила, але не багато, адже все інше ми з вами вже підсолювали. І до неї додаю кетчуп, можна томатний соус. Перемішуємо все до однорідності і заливаємо нашу картопельку. Накриваємо кришечкою, можна одразу ставити в духовку, але щоб швидше закипіла вода, я поставлю ще на плиту і доведу до кипіння. Як тільки вода закипить, ставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 1,5 години. Минуло 1,5 години, наша картопелька вже готова. Її ще готують на плиті, але скажу вам чесно, в духовці набагато смачніше. Це вже перевірено. Лишилося лише по бажанню посипати свіжою зеленню. У мене сьогодні петрушечка. Картопелька виходить дуже-дуже ніжна. Саме той вислів, про який говорять «тане в роті», підходить нашій страві. І зараз покажу вам, яка наша картопелька всерединці. Ви тільки погляньте, яка це ніжність. Фарш всерединці виходить дуже соковитий. Тому рекомендую обов'язково приготувати. Картопелька дуже ніжна, за що я люблю її готувати саме у духовці. Смак просто неймовірний. Рекомендую вам теж спробувати. Виходить дуже смачно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.